Незламна країна, наш марафон. Зокрема, про Дніпро далі поговоримо. Завершили там рятувально-пошукові роботи. Є поранені, росіяни влучили в багатоповерхівку. Щастя, що вона ще була не здана в експлуатацію, тобто люди там не жили, але поранені все одно у місті є. Також є влучання в будівлю СБУ. Також про це поговоримо далі. Військовий експерт, речник Генерального штабу Збройних сил у 2014-2017 роках Владислав Селезньов з нами на зв'язку. Владислав, вітаю вас. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Скажіть, будь ласка, для чого росіянам цілити в будівлі СБУ? В них досі оця от історія, центри ухвалення рішень, і все ця стара платівка продовжує грати, наскільки я розумію. Так, саме так воно і є, адже це не вперше, коли в будівлі Служби безпеки України в регіонах прилітає. Ворог достатньо непогано знає, де саме розміщуються будівлі Служби безпеки, але він точно навряд чи обізнає, де саме перебуває особовий склад цих організацій та установ. Тож, очевидно, не дарма голова очільник Дніпра пан Філатов говорить, що втретє поцілять по пустій будівлі. Тобто там нікого немає, але це не менш росіяни чомусь вислючою впевненістю і впертістю намагаються поцілити по тій споруді, де нікого немає. Є руйнування, на жаль, є травмовані, і це надзвичайно погана річ, але вона має нас спонукати для пошуку нових можливостей щодо посилення систем протиповітряної оборони. Адже очевидно, що ворожі ракетні обстріли будуть і далі тривати. І як ми бачимо, Путіну та поплічникам абсолютно байдуже на супутні втрати, які завдаються тамтешньому населенню. Тобто населення, яке жодного відношення до українських сил оборони не має. Але тим не менш ворог запускає ті ракети, причому ми бачимо, які ракети. Іскандер-М – це балістична ракета, які поки що не навчилися збивати, бо вони рушають за такою траєкторією, що ми не маємо щонайменше достатньої кількості систем протиповітряної оборони, які спроможні протидіяти такому типу ракет. Добре, давайте поговоримо ще про окупований Донецьк. Дуже цікаве, яскраве відео оприлюднили в мережі. Точне влучання в будівлю так званого МВС ДНР оцього. Зараз якраз демонструємо ці кадри. Власне, про які наслідки можемо говорити? Наскільки неспокійно було Донецьку Москолаті? Звісно, ракетні можливості українських сил оборони кратно менше, скромніше, але в будь-якому разі для ворога, який звик почувати себе абсолютно безкарним, тобто він може робити все, що завгодно, використовувати керовані авіаційні бомби, ракети різних типів та класів, артилерії, і значить, що йому у відповідь нічого не прилетить. Але ж бачимо, що віднедавна ситуація докорінно змінилася, і ми маємо можливість робити так звану відплату. Зверніть увагу, що будівля квазідержавного угрупування ДНР, будівля МВС, вона не випадково вибрана у якості цілі, адже прильоти по центрах прийняття рішення, вони цілком логічні. Чи знаходилися там визначені посадові особи, з урахуванням того, що росіяни вважають, що вони мають право почуватися в безпеці, цілком вірно, що так воно і є. І як бачимо, що влучання в будівлю було з ювелірною влучністю та точністю, на відміну від ракетних влучань, які реалізовують ворог часто густо, особливо якщо він використовував ракети типу Х-22, Х-32, ці ракети летять куди завгодно, але не по тих цілях, куди їх прямовують. Таганрог – російська вже територія. Гучно було і в інших містах, якщо підсумувати. Зокрема, також і в Самарі вибух на нафтозаводі відбувався. Доволі далеченько, скажімо так, Таганрог і Самара знаходиться, але тим не менше щось там бакає. Підсумок ваш цих всіх історій. Я думаю, що причина подій в Самарі – діяльність наших вовкулаків. До речі, у них сьогодні професійне свято. Я принагідно вітаю наших сталевих воїнів за їх професійне свято. Вони насправді круті. І в нинішньому протистоянні з російською армією саме вони щоразу доводять, що асиметричні дії є дуже болючими і дуже розвідчими для ворога. Те, що сталося в Самарі, це діяльність відповідної особи. Скоріше за все, вона була залучена до певних оперативних заходів і її переконала в тому, що його місія є надзвичайно важливою. Чи будуть такі ситуації траплятися в різних куточках Російської Федерації? Мені здається, так. Адже
надто ретельно та наполегливо працюють силові воїни для того, щоб створювати умови для реалізації такого плану заходів. Причому зверніть увагу, заходи відбуваються на об'єктах, які напряму пов'язані з російською окупаційною армією, а не чи то підприємства, які забезпечують діяльність російської окупаційної армії. Тому це безумовно важливо. Що стосується подій в Таганрозі, ну скажімо так, не ми почали цю війну, і не ми першими почали використовувати ракети до систем протиповітряної оборони, щоб поцілювати по ворожих об'єктах. Ми знаємо, скільки поневірянь, скільки страждань зазнали наші прифронтові та прикордонні міста та села від ворожих ракетних обстрілів, які вони здійснюють за допомогою комплексів С-300 та С-400. Кажуть, що цього разу в Таганрог прилетіло щонайменше дві ракети від комплексу С-200. Свого часу його було знято з озброєння українських збройних сил. Бачимо, що, скоріш за все, деякі зразки цих ракет повернулися для того, щоб виконати свою місію. Що достеменно там сталося, мені невідомо, але єдине, що знаю, що від точки прильоту цієї ракети до військового летовища в Таганрозі, де речі, знаходиться літак типу А-50, він на базі літака І-76 створений, дуже небезпечна зброя ворога, яка має можливість чітко координувати бойові дії російських льотчиків. Тому якщо ракета була спрямована туди і не долетіла через те, що спрацювала відповідно ворожа система протиповітряної оборони, це з одного боку погано, але той шлях, який протурували ці ракети, мені здається, що матимуть змогу повторити інші ракети, які будуть літити в бік ворожих військових об'єктів, адже дуже важливо позбавити ворога бойових можливостей. Саме це буде вберігати життя та здоров'я не лише наших воїнів, а й мирних мешканців нашої країни. Якраз розглядаю, як виглядає ця ракета С-200, цікаво було. А якщо говорити про інші новини з Росії, то Центр національного спротиву повідомляє, що російська влада планує здійснити теракти проти самих московитів на території Брянської області, тобто неподалік з українським кордоном. Як цю провокацію москалота може використати і для чого їй це? Справа в тому, що так званий казус Беллі, він постійно використовується в Російській Федерації. До того такі ж самі схеми реалізовував Радянський Союз. Тобто стала практика, але ж нинішні століття – це століття інформації. І, відповідно, будь-які злочинні дії ворога, вони часто густо підсвічуються інформаційними ресурсами для того, щоб весь світ знав, що ворог готується до вчинення терактів чи інших дій, для того, причому реалізував їх під чужим прапором для того, щоб звинуватити іншу сторону, щоб саме вона створила всі ці речі. Тому я думаю, що в цьому контексті ми, ну, по-перше, маємо повністю покладатися на професійну діяльність української розвідки та розвідки інших країн світу. Відбувається відповідна комунікація та обмін інформацією, тобто перш ніж ворог щось погано задумує, ми вже можемо про це знати. В будь-якому разі довіряти офіційним речникам з Російської Федерації не можна, бо вони відкривають рота і починають відразу брехати. Але ж, тим не менш, ми маємо бути напоготові для того, щоб оперативно реагувати на будь-які провокаційні чи агресивні дії з боку ворога, в тому числі і в контексті так званих казус беллі, бо нічого нового Путін та публічники не вигадали. Така історія продовжується вже багато років поспіль, і ми маємо чимало прикладів саме вдалих реалізацій таких проєктів, які призводять до часу до трагедії національних масштабів. Згадаємо хоча б вибухи в Москві, в Волгодонське, невдалий вибух в Рязані, який призвів до початку другої чеченської кампанії. Ми вже бачимо, що спільнота «Інформнапалм» повідомляє про те, що російська пропаганда вже волає про якісь мінометні обстріли свого прикордоння з боку України, тому пильно спостерігаємо за тим, як розгортатимуться події далі, але ми вже попереджені, власне, що може бути. Пізно ввечері, напередодні, російські пропагандисти повідомляли про те, що рух автотранспорту Керченським мостом тимчасово перекрили. Пізніше, буцімто, його відновили. Чи відомо, що там відбувалося і на загал ситуація в Криму? Як а після того ще раз ми перекрили на півтори години і знову відновили. Справа в тому, що перекриття руху Керченським мостом відбувається досить часто. Але я не думаю, що це завжди відбувається в рамках якихось там антидиверсійних заходів. Скоріше за все, проводиться ремонтно-відновлювальні роботи для того, щоб мати можливість переміщувати будівельну техніку та інші спеціалі
централізованого слідкування перекривають рух для звичайних автівок, які рушають як в Крим, так і за межі Криму. Взагалі ситуація певною мірою дивна. Ну, з одного боку, буквально на ранах я бачу повідомлення, що 350 автівок стоять на в'їзд до Кримського мосту з боку Криму, і лише невелика кількість автівок знаходиться на Таманському півострові. Тобто охочих заїхати в Крим саме цим маршрутом не так багато. А з іншого боку, мене дивує безпечність громадян Російської Федерації, які навіть за таких умов ризикують їхати в Крим, адже вони наражають себе на смертельну небезпеку. В Криму щонайменше 230 військових об'єктів, є ділянки узбережжя, які заміновані російськими окупаційними силами. Нащо перти туди, нащо наражати на смертельний ризик як себе, так і своїх рідних та близьких, мені не зрозуміло. Але, знову ж таки, той, хто ризикує, той може отримати відповідного ляпаса. Та родина з Білгородської області, котра їхала відпочивати в Крим і навіки залишилась на решках тих руйнувань на Кримському мосту, так само сподівалася чудово відпочити в Криму. Але два життя забрала доля, дитина зазнала травмувань. Чому? Тому що голова родини, чи там дружина його, вирішила, що вони мають право їхати в незаконний спосіб на тимчасово окуповану територію. Ну, така доля. Дякую дуже. Владислав Селезньов, військовий експерт, речник Генерального штабу Збройних сил у 2014-2017 роках, з нами був на зв'язку.